Сьогодні у пункті пропуску Тиса здійснюється митне оформлення вантажу «Ялинка», який презентує Україна Ватикану до різдвяних та новогодніх праздників. Митне оформлення здійснюється в максимально швидкі терміни. Це завдяки тому, що митне спільно співпрацює з суміжними службами, такими як фітосанітарна служба, екологічна служба та торгово-промислова палата, які надали всі необхідні дозвільні документи для того, щоб ялинка була вивезена за кордон.